Пані та панове, вітаю. Знаєте, коли довго досліджуєш політичне поле України, політичних акторів, меїнних твариночок у цьому політичному спектрі, у політичному полі нашому, то безумовно накопичуєш певні знання, певну пам'ять про те, хто що говорив, про те, які слова, висловлювання, думки, тези розповсюджувалися цим простором. Але найбільш веселим у цій діяльності є те, коли ти підловлюєш, скажімо так. Як висловлювання однієї групи осіб, яка вважається суцільним монолітом на певних розбіжностях та ресінхроні. І якраз таки сьогодні мова у цьому відео буде про саме таку. Веселу ситуацію, фабула дуже проста. Минулого тижня на каналі Юрія Романенка був ефір про ті чи інші питання та проблеми, пов'язані з Близьким Сходом. Дивимося, фрагментик. Я пам'ятаю, що з 2014 року є такі оцінки відносно російсько-української війни, що це второй арабо-ізраїльський конфлікт, угу. і от то що, типу, типа між Палестиною то... та Ізраїлем. Смотри, mm -hmm. я знаю такие оценки, Мы их высказывали такие, внутри да. США, очень как бы активно высказывали там разные военные эксперты. И э, вот поскольку сколько, 60 лет длится история... 75. 70, ну как бы да, хорошо. 48-го 48 -го года. 48-го года... длится история вот неурегулированности отношений, И получается, это условно прототип будущего, будущих отношений России и Украины. Потенциально. Не, не, не. Допустим, дальше. Не, ну это не так, Коля, ну это дилетантские... Смотри, это, может, вот, можно я же мнение свое... Ну потому что это не так, ну зачем? Нет, так не вопрос, как бы скажи, это не так, потому что. Это не так, потому что. Продолжай, мне интересно дальше. Да, поэтому, поэтому, как бы, интересно узнать вообще, где точки пересечения и где возможно в итоге его разрешить и возможно ли... Потому что это возможно напрямую может создавать mm. какую-то какую дружную потенциально карту. Кого? Для нас? Нет, для Палестины. Спасибо Израиль. Ты просто запутал за нового до. Так... Я не запутал, короче. Я именно говорю, да, для нас в том числе. Да не хрен вообще не ну, не связано но... никак это с нами. Может, это никак. Может Там быть вовлечено... не связано. Я тебе Там вовлеч... говорю, Там вовлеч... вот мое мнение. Мне просили мое мнение сказать. Да, я потому... ну, потому... Ты можешь сказать, я не прав, Коля, ты не Коля, прав. Коля, ты не прав, потому что ты вытянул дилетантское представление об об этой ситуации. Понимаешь? Его бы сказали военные эксперты в США. Я ж Ну и не что? Не ты думаешь, в США. ты думаешь, что США не бывает? Но, дилетантских быть, дилетантских ты, и вот коли я у цьому фрагментику почув высловливание. Пана Миколи Фельдмана про порівняння, певне порівняння арабо-ізраїльського конфлікту та російсько-української війни. То я згадав, що я ж це чув не з позиції західних експертів, я це чув не у міжнародних виданнях. Я десь це чув у наших рідненьких медійних просторах. Де ж це я чув? Де ж це було чутно, що хтось порівнював. Израиль, из Украины, что-то такое было, так? Небось, вот на, прям ну, вот, на языку уже сидеть, вот сейчас скажу, о, точно. По сути, мы сражаемся за наследие Киевской России, за право первородства. Как арабы и евреи сражаются за Храмовую гору, мы за Киево-Печерскую Лавру считаем. Это не про потому что ты вытянул дилетантское представление об этой ситуации. Найс. Nice. Ось тому, коли я почув це у відео пана Романенка, безумовно, я дуже серйозно реготав. Тому що коли ви створюєте одну там політичну групу чи медійну групу, саме таку, яку було створено паном Романенко і паном Арестовичем, ну і тут безумовно паном Фельдманом, то ось такі розбіжності, такий ресінхрончик потрібно безумовно викорінювати. Як це так? Ну, по-перше, це тягне на скандальчик. По-друге, це тягне на нерозуміння одним експертом і. Іншого експерта, і по третє, це безумовно вихід з того наративу, який розповсюджує пан Арестович, і безумовно протиріччя, унікальній думці пана Арестовича про те, що відбувається у відносинах між Росією і Україною, і все таки інше. Все ж таки, не забувайте, що пан Арестович у нас експерт по Ізраїлю. Тому, пане Романенко, це безумовно факап з вашої сторони прям штанга повна. Тому що, ну, як можна зберігати суцільний наратив взаємо. Зв'язку між вами, якщо ви, скажімо так, фактично звинуватили пана Арестовича у делентантизмі. І якщо ви не вибачитеся, ми будемо всі, всі розуміти, що між вами, між вами величезна прірва, і насправді ви не ніякий спільний проєкт. Ви насправді просто лицеміри. от, І лише хайпите. хе Ладно, це відео просто таке невеличке відео про те, що насправді думають одні люди про інших, про думки інших. Що такі люди, як пан Романенко та Арістович, це все ж таки в більшій мірі повики в одній банці, аніж реальні скажімо так, побратими у питаннях, пов'язаних з певними політичними якимось вподобаннями чи створенням якихось політичних сил. Це лише така певна рисочка в історії. Нашого політичного естеблішменту, і до того ж, це доволі важливе нагадування того, що ми повинні запам'ятовувати все, що кажуть наші медійні особистості і політики, і не політики, тому що це дуже важливо з позиції розуміння, хто що відстоює, і хто насправді з ким кооперується, і що вони хочуть, і так далі і так далі. Просто це дуже важливо вибудовувати. У себе саме таке ставлення до споживання інформації, щоб просто піднотовувати, що казав той чи інший, І це робить з вас, моя шановна аудиторія, більш компетентних глядачів та більш компетентних. Виборців. А тому я просто бажаю вам гарного дня, гарного настрою. І не забувайте, що ми повинні підтримувати Збройні Сили України, щоб ми могли ось так от сидіти і трошечки веселитися з певних проявів медійних тих чи інших. І також не забувайте, що ми з вами незабаром побачимося.